Великдень у християн західного обряду. Українські православні та греко-католики чекають на свято 5 травня, але частина греко-католицьких громад перейшла на григоріанський календар, зокрема на Закарпатті, тож у них Великдень теж сьогодні. Як там святкували, розповість Мар'яна Мартин. В руках кошики, а в кошиках... Ну, та є писанка, Пасха, саме головне Пасха, шоудер, ковбаса і все-все. І нарешті, після 40-денного Великого посту, лунає заповітне. Цьогоріч віряни західного обряду святкують Великдень 31 березня. На Закарпатті вперше за григоріанським календарем цього дня Христос воскрес, сказали і прихожани Мукачівської греко-католицької єпархії. В Мукачівській греко-католицькій єпархії було проведене опитання і було пророблено велика робота, зокрема, була створена комісія, і понад 90% у всій єпархії люди вирішили відразу йти повністю на григоріанський календар. Частина українських православних та греко-католицьких церков ще з вересня 2023 року перейшли на григоріанський календар. Тож Різдво святкували разом і католики, і православні 25 грудня. Проте у святкуванні Великодня ще цього року користуються різними розрахунками. Було прийнято рішення, що Пасха буде вираховуватися по місячному календарю, а саме після 14-го місяця Нісана, це єврейський місяць, коли починається, власне, Песах. І хоча наступний рік, дасть Бог буде, може, від здоров'я, ми будемо святкувати всі разом. Дати святкування різняться більше, ніж на місяць. Віряни східного обряду ще тримають Великий піст і святкуватимуть Воскресіння Господнє 5 травня. А закарпатські греко-католики вже поспішають до святкового столу. Дуже подобається, що ми йдемо вже в ногу з Європою. Думаю, на другий рік всі будемо разом. В крайній мірі ми відмінні від росіян. Віряни в Ужгороді переконані, важливий не день святкування, а, власне, його мета та думки, з якими християни зустрічатимуть Воскресіння Господнє. Бажання будуть такі, щоб закінчилася війна і щоб ми приступили до мирного життя. На всю Україну, на весь народ український. Чекаємо разом з Пасхою, разом з Воскресінням Христовим прийде до нас мир і процвітання. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».